Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «У пошуках золота та скарбів», і сьогодні ми разом з вами розіграємо декілька подаруночків. Подаруночків з нагоди 100 тисяч дохлих окупантів. Їх стає все більше, вже майже 104 тисячі, тому гаяти часу не будемо. Хто ж приймає сьогодні участь у нашому розіграші? А всі ті, хто поставив лайкосик і залишив коментар під ось цим відео. Розіграш подарунків з нагоди 100 тисяч дохлих окупантів. Ви робили прогнози, коли ж переможе Україна Рашистську Федерацію. І той з вас, хто згодом вгадає цей день або буде найближчим до нього, той отримує додатковий від мене подарунок. Ну а зараз ми з вами розіграємо динарій Марка Аврелія, якому приблизно 1850 років від мене, та сумку для знахідок від маркетплейсу Violity, де ми разом із вами купуємо та продаємо різні предмети колекціонування. Що ж, розпочнемо із сумочки, куди ви будете складати свої знахідки. Всім вам бажаю удачі і вперед! Давайте подивимось, хто ж виграє сумку для знахідок. Так, знахідки із прошлого. 23 березня переможе Україна. Принаймні так сказав Мольфар на Закарпатті. А як же і коли то буде, відомо тільки одному Господу Богу. Що ж, друзі, перший подарунок у нас розіграний. І виграв його канал «Находки із прошлого». Це сумочка для знахідок від маркетплейсу Violity. Ну, але у нас є ще один подарунок. Динарій Марка Аврелія. Срібна монета, котрій приблизно 1850 років. І давайте подивимось, хто виграє її. Що ж, знову ж таки, всім вам бажаю удачі. Вперед! VAD. Перемога буде в серпні. Гарних свят, слава нації, вітання з Одеси. Одесі ми теж передаємо наші вітання із Житомира, ну і зі всієї України. VAD, ви в нас виграли срібний динарій Марка Аврелія. Що ж, друзі, два переможці в нас визначено, які отримують від мене динарій Марка Аврелія, а від маркетплейсу Violity сумку для знахідок. Але головна перемога в нас попереду. І всі ми разом з вами повинні її наближувати. Тому допомагайте Збройним силам України і знаєте, що все буде добре. Всіх з наступаючим Новим роком! До нових зустрічей на каналі «У пошуках золота та скарбів».